Вітання! Це літній Bihus.info, в сенсі сьогодні знову дайджест. Сьогодні дайджест журналістського суму. Зараз поясню. Є матеріали, які ми вважаємо дуже важливими, але з різних причин їх подивилось щось не так багато людей, як би нам хотілося. Причини бувають різні. Інколи реально дуже складний матеріал, інколи, не вгадали з картинкою на кавер і люди не клікнули. Інколи якась збірна в цей вечір грає з іншою збірною і все, всі дивляться, як там м'яча копають. Так, я не фанат футболу, ви правильно здогадались. Тільки хардкор, тільки кьорлінг. Коротше, сьогодні буде підбірка сюжетів, які, на думку редакції, ви маєте побачити. І навіть якщо ви після цього дайджесту не переглянете повне розслідування, а варто було б, тим не менш хоч запам'ятаєте, що там трапилось. Я почну з найкращого, як на мене, прикладу. Навесні ми випустили відео про хабарництво і корупцію в сфері атестації моряків. Це реально величезна проблема, системна проблема, яка зачіпає тисячі людей. І це один з найкрутіших матеріалів, адже нам вдалося зсередини показати, як це все відбувається, провести експеримент. Плюс в цьому сюжеті шикарна картинка, Одеса, море. Але я не знаю чому, однак з переглядами все було погано. А це варто бачити. Тим більше, що от буквально днями СБУ повідомило, що накрило цю схему, і організаторів накрило, і довело, що системою атестації просто вручну ззовні керували. Круто ж, подивіться. Весняний одеський привіт усім! І сьогодні у рубриці «Не ведись» говоримо про моряків, про українських моряків. Ви взагалі знали, що їх у нас 150 тисяч? Але якщо ви думаєте, що зараз буде про морські пригоди і взагалі купу романтики, ні. Бо ми говоримо про українських моряків. А це не лише романтика, а й хабарі, агенти і корупція. А чи є корупція у сфері атестації моряків? Звісно, вона 30 років накопичувалася. Бачите, навіть профільний міністр не заперечує корупцію. Це Україна, дітка. Але і проблему міністр не вирішує. Ця проблема полягає в тому, що наші моряки змушені платити хабарі. Раз на 5 років вони мають пройти переатестацію, щоб залишатися в професії. І раз на 5 років мінімум вони за це платять. Не офіційно в бюджет, а в приватній кишені, щоб скласти іспит. Коштує це від 2 до 10 тисяч доларів. Це стосується всіх, від кадетів до капітанів торгового флоту. Інакше в море більше не вийдеш. Тільки суми хабарів відрізняються. Капітанам дорожче. Ця сума на даний момент около 5 тисяч. Фінальна вартість у мене була нарахована більше 7500 доларів. Що відбулося? У портових містах з'явилася мережа агентів, які збирають гроші і гарантують складання іспитів. З літа 2020-го опція скласти самому не працює. Так кажуть не лише моряки, а й агенти. Зараз можна здати тільки через агента. А як раніше? Сейчас вообще моряк, по сути, без агента ничего не может делать. За словами моряків, схема працює так. Усі гроші і офіційні платежі і хабарі, а основна частина – це саме хабарі, потрібно віддати агенту. Той бере на себе увесь процес і гарантує складання іспитів. Ось, наприклад, моряк цитує своє листування з агентом. По экзаменам гарантирована сдача экзаменов в долларах и официальная касса в гривне. Насправді, ми так давно почали займатися темою дипломування моряків, що в якийсь момент навіть подумали, що запізнилися, і проблема вирішена. У січні 2021-го, коли міністр інфраструктури визнав нам, що корупція є, моряки ще складали іспити в усній формі. Це давало широкі можливості для маніпуляції з їхніми результатами. А зараз, власне, наша мета – запустити прозорий іспит, де не буде тих традиційних комісій з людським фактором, а хочемо, щоб це було в комп'ютеризованих класах без людського чиннику. І в лютому система іспитів для моряків змінилась. Усні іспити скасували. Комісії, тобто людський фактор, прибрали. Замість них ввели комп'ютерне тестування. І ось тут ми подумали, гепі-енд, проблема вирішена і корупції більше не буде. А виявилось, буде. Моряки наполягають, тест і далі продовжує бути керованим. А запорука його складання – хабар. Він абсолютно ручний.
Всі, хто його проходив, кажуть, що хто проплатив, то його здає взагалі всі теми без ніяких нарікань, без нічого, нажимаючи навіть один і той самий варіант. А давайте це перевіримо і подивимося на це от прям в реальності. Якщо, наприклад, моряк, заплативши агенту, прийде на тестування і обиратиме будь-який варіант відповіді, от просто не роздумуючи, наприклад, перший, чи складе він іспит, чи стала система тестування чесною і прозорою, або ж хабарі працюють із комп'ютерними тестами. Це Андрій. Андрій з 2015-го ходить на танкері електромеханіком. У морі пережив шторм, але і на суші на нього чекали неприємності. Сама печальна частина – це не робота в морі, а саме оновлення документів в Україні. Він недаремно просить не називати його прізвище і не показувати його документи. Бо за документи пару тижнів тому йому довелося дати хабар – $4000. Все було весело, переганяти там 15 платежів чи скільки. Да, по курсу тоді було переганяти, тому що на тому кінці, скажімо так, реципієнти цього платежу, вони вимагають суму в доларах. А це Олександр. Олександр у морі 12 років. Останні роки працював помічником капітана. Побував у різних куточках світу, співпрацював з міжнародними компаніями. Разом з іншими моряками він виходив на акції протестів проти корупції при дипломуванні моряків. І в цьому експерименті, навпаки, принципово не давав хабар агентам. Пішов на іспит сам. Я не вважаю, що я повинен якимось посередникам, які взагалі ніякого відношення не мають до моря, не знають, якими силами заробляються ці кошти там, віддавати цю суму, навіть якщо вони в мене є. Проблеми почалися ще на старті. Державний кабінет моряка довго не приймав документи про його робочий стаж. Вносити вони вносять, але статус був весь червоний. Тобто відхилено. Мої 13 чи 14 років роботи в морі просто відхилено. Абсолютно все. Олександр дзвонив на гарячі лінії, писав офіційні листи і скарги, вимагав пояснень. Врешті-решт система здалася. Тож Олександру призначили час іспиту. Час порівнювати результати. Бачите оці написи «Здано» навпроти розділів? Це успішно складений тест. Здогадалися чий? Так, Андрія, який давав хабар. Хочете, навіть додатково перевіримо, що він тиснув неправильні відповіді. Перше питання тесту і перша помилка. Друге питання теж повз. А от у Олександра, який діяв без агента і хабарів, провал по усіх фронтах. Усе червоне. Повного переліку відповідей Олександру після іспиту не дали. Тож навіть перевірити результат і довести комусь щось офіційно він не може. Є підстави вважати, що там тільки дві опції в тестуванні. Тобто ти заплатив, в тебе все зелене, здано, всі розділи. Якщо ти не заплатив, то всі червоні. А ще моряки і справді весь час згадують прізвище міністра інфраструктури, того, який в січні визнавав нам, що корупція є, і обіцяв це змінити. Гроші в сім'ю, а не криклію! Гроші в сім'ю, а не криклію! Почему криклю? Потому что без его ведома ми б здесь не знаходилися. Міністр інфраструктури Криклій Владислав Артурович та начальник морської адміністрації Глазков Андрій Володимирович були перші, хто почув від нашої організації щодо корупційної складової. Вони обіцяли, що до Нового року вони приведуть систему дипломування до міжнародних вимог. У мене є усі підстави вважати, що вони зацікавлені в тому, щоб цю схему зберегти та її очолити. Комп'ютерна програма запрограмована таким чином, що навіть з неправильними відповідями все складено, все зелене, якщо ти заплатив. Дуже гарне запитання. У мене те ж саме, я чув такі нарікання, саме тому і я запропонував, щоб, власне, система тестування була не та, яка розроблена була і наразі працювала, а використовувалася міжнародна система CES-6, за яку, власне, Якщо вам відомі факти того, що моряки сплачують хабарі, можливо, ви знаєте, кому йдуть ці гроші? Ви такі кумедні питання задаєте. Звісно, що я не можу знати, кому йдуть ці гроші. Прізвища, які називають, звісно, я чув неодноразово. Але прізвища відпрацьовують правоохоронні органи, не правоохоронні органи. Аналітика. От
Наша редакція, тут ньюзрум за стіною, дуже любить аналітичні сюжети. І більшості таких сюжетів заважаю тільки я. Тому що аналітику, зрештою, дивляться погано. Але є олігархи. Олігархів дивляться добре. Тому наступне відео не аналітика, хоча так і хороша. Це історія. Посібник з олігархічного управління маленькими звірят, в сенсі маленькими нардепами. От як нардепи відпрацьовують кожен свого татка, які прийоми використовують, як блокують невигідні для олігархів рішення і просувають вигідні. І це треба бачити, щоб розуміти, як і в інтересах кого працює український парламент. Привіт, це Бігус.Інфо. Говоримо про український парламент та інтереси олігархів у ньому. А в театрі тому, що парламент ще той театр. Не секрет, що частина депутатів у сесійній залі – посіпаки олігархів. Підігрують Ахметову і Коломойському, поки самі олігархи лишаються за кулісами. Спершу вони привели своїх людей на виборах, ну а далі докуповують додаткові кнопочки. Вкладаєшся у депутатів, отримуєш вигідні закони, збиваєш невигідних чиновників і навіть атакуєш небезпечні для тебе державні органи. Але новини про це губляться у насиченому інформпросторі. Ми самі інколи забуваємо, скільки всього слуги народу вже зробили для олігархів. Тому ми зібрали тут усе. Поспілкувалися із десятком джерел, проаналізували голосування, розпитали цих депутатів і розкажемо вам, хто в Раді підтримує Ахметова та Коломойського. Хто і як. Інструмент перший – вигідні олігархам голосування. Передостанній день роботи парламенту у 2020-му. В Раду примчав навіть президент кортежем із 4 автівок. Там слухають закон Зеленського про інвестнянь і призначають кількох міністрів. Ці голосування цікавлять і олігархів. Дозволити отримати пільги гірничо-збагачувальним комбінатам залізних руд, знаємо прізвище, марганцевих руд, знаємо прізвище, і курортам, таким як Буковель. Це буде додаткова державна підтримка протягом 15 років у вигляді побудови інфраструктури за рахунок держави. Із прізвищами виступ опозиційної депутатки мав би звучати так. Держпідтримку на 15 років дали Ахметову, збагачувальним комбінатам залізних руд, Коломойському, марганцевих руд і ще Коломойському. Буковель. Лобізм, нездоровий лобізм. Схаменіться, будь ласка. За 252 рішення прийнято, закон прийнято в цілому. Наступне питання. Держпідтримку для найбагатших людей країни прийняли. Усіх, хто голосував, не перелічимо. Але ось кілька прізвищ. Горобець, Бунін, Торохтій, Соломчук від Ахметова. Ви вже бачили цих людей під офісом, де і збирається проахметівська група «Слуг». Ну і, наприклад, Куницький та Василевська-Смаглюк із офісу Коломойського. Найцікавіше – початкова президентська версія інвестнянь прямо забороняла держпідтримку проєктам у добувній промисловості, а у фінальному голосуванні вже дозволяла і олігархам пільги, і президентському закону голоси. Інструмент 2 – провалювання невигідних олігархам голосувань. Того ж дня голосування за призначення міністром енергетики Юрія Вітренка. Група Ахметова не може бути в захваті, бо Вітренко має замінити людей Ахметова у міністерстві. І хто ж тут у нас бере слово, аби сказати своє «фе»? Саме тому декілька речей, за які можуть взяти відповідальність на себе ті, хто збирається проголосувати за Юрія Юрійовича. А це нардеп від «Батьківщини» відмовляє зал голосувати «за». Так от, ви ж пам'ятаєте, як Тимошенко тепло зустрічають на телеканалі Ахметова? Ну, так це взаємне. Повний провал програми 20/20, ви збільшення видобутку газу, компанії. А що ж там проахметівська група «Слуг»? А вони, як і просила «Батьківщина», ігнорують голосування. Або утримуються, або відсутні. Результат на табло. Голосів за призначення міністра енергетики не вистачило. Десь посміхнувся один Ахметов.
зовсім інакше поводилися депутати від Коломойського. У групі «За майбутнє» вірили в нового міністра. Сподіваюся, що новий пан міністр не буде лобістом певних олігархічних груп. І ми не будемо чути про нього новини в НАБУ, як про колишню очільницю. Ну, бо навіщо упускати можливість насолити Ахметову? Депутати Коломойського у «Слузі народу» теж тисли «за». За 185, рішення не прийнято. Інструмент 3. Інформаційні кампанії в інтересах олігархів. Цим теж займаються депутати обох олігархів. Нерідко, щоб збити незручних топ-чиновників. Коли в Ігоря Коломойського збивали прем'єра Гончарука, кілька слуг народу з орбіти олігарха розкручували приховані записи нарад прем'єра. У Зеленского есть очень примитивное, в этом смысле простое понимание экономических процессов. Ютуб-каналу, на якому виклали ці записи, вже не існує. Жоден журналіст не підписався під монтажем цих плівок. Усі ознаки інформаційної спецоперації. Найактивніше із групи Коломойського розкручував плівки Гончарука екс-співробітник телеканалу «Олігарха» Олександр Дубінський. Є одна главная новость. Это новость, это попавшие в сеть переговоры Алексея Гончарука, надеюсь, уже до бывшего прем'єр-міністра. Дубінський знімав відео, писав пости, вигадував власний контекст записів. Это не только об оскорблениях. Мы видим с вами фальсификацию происходящего в экономике страны. Зрештою, для автора фейка про повій на Майдані це відпрацьована технологія. Але нині не 2014-й. І Дубінський вже не лише інформкілер, а й нардеп. Тож використовував мандат, щоб прямо на фракції вимагати відставки незручного для Коломойського прем'єра. Інструмент 4. Подання у Конституційний суд, позови в суди. Інструмент 5. Створення тимчасових слідчих комісій в парламенті. Інструмент 6. Звернення в правоохоронні органи. Продемонструю одразу 3 інструменти в інтересах олігархів на одному прикладі. Тепер зі стану Ахметова. Ви лобіюєте інтереси Ріната Ахметова. Я захищаю інтереси держави в першу чергу. Депутатка «Слуги народу» Людмила Буймістер вже кілька місяців топить за звільнення низки чиновників, які не виконали хотєлки олігарха. Не секрет, що Ахметов дорівнює енергетика. Шахти, вугілля, більшість обленерго в країні – все це є у Ахметова, щоб виробляти і продавати вам електроенергію. За якою ціною він її вам продасть, встановлює комісія з енергетики НКРЕКП. Так от Ахметов хотів, аби комісія додала у ваші платіжки плату за ремонт електромереж. У мережі абсолютно немає грошей для того, аби інвестувати у відновлення електричних мереж по всій країні. Знос мереж у нас складає вже більше 80%. І комісія погодилася і накинула на вас грошей, але не стільки, скільки хотіли у Ахметова. І тут почалось. Депутати з групи Ахметова увімкнули режим звільнити керівництво енергетичної комісії. Нарешті призначити в нормальний спосіб, а не таким чином, яким вони були призначені. Бо спосіб, яким вони були призначені, не є конституційним. Пішли на прес-конференцію, написали подання в Конституційний суд. Пішли в суд, аби звільнити персонально голову комісії. Написали заяви в усі правоохоронні органи. Інструмент 7. Написання вигідних олігархам законів. Покажу на прикладі, який об'єднав депутатів обох олігархів не гірше, ніж інвестняні. Це постанова про звільнення директора антикорупційного бюро Артема Ситника. А серед її ініціаторів і депутати із групи Ахметова, і ядро групи Коломойського. Это, наверное, самая важная новость сегодняшнего дня. То есть решение правоохранительного комитета рекомендовать парламенту принять постановление об отставке Артема Ситника.
І можна було б припустити, що депутати так сильно переживають через адміністративний протокол, який має директор антикорбюро, якби не два величезних нюанси. Кримінальне провадження про виведення коштів із Приватбанку групи Коломойського і кримінальне провадження Роттердам Плюс про накрутку цін на електрику, яке загрожує інтересам Ахметова. Обидва ці провадження і розслідує антикорупційне бюро на чолі із Артемом Ситником. Тому у щирості публічних намірів цих депутатів є підстави сумніватися. Підсумуємо. Депутатів в олігархів уже стільки, що Зеленському дедалі важче назбирати 226 голосів без їхньої підтримки. Тим більше аргументи у олігархів переконливіші, ніж у Зеленського. Тож кожен раз, коли ви бачите перемогу законопроєктів Зеленського у Раді, це означає, що одночасно десь вже приготовлена чергова плюшка для олігарха. А якщо Зеленський припинить домовлятися, в олігархів є джокер – розвал президентської більшості, розпуск парламенту і спроба провести ще більше лояльних людей під купол. Або історія про те, як за сотні мільйонів гривень і багато років розробки армія повинна була отримати сучасну натівську систему управління військами. Роки йшли, міністри змінювались, гроші витрачались, а на фінальному етапі виявилось, що не склалось. У 15-му році аеророзвідка перетворилася з волонтерки в офіційну військову частину, спеціалізовану, айтішну, із непростим завданням – об'єднати різношерстий волонтерський софт в єдину систему спостереження, розвідки і управління військами. Так народився проект «Дельта». Виявилося, що не треба вигадувати велосипед. Все давно продумано за нас. Достатньо просто взяти за основу ті стандарти, які використовуються країнами НАТО, і їх імплементувати. Рішення, яке на той момент уже було очевидним. Україна проголосила курс на НАТО. Та й давайте простими словами. Хочеш отримати від НАТО допомогу – говори з НАТО однією мовою. Не тільки англійською, але й мовою програмування. Ми повинні розуміти, де американські літаки зараз в повітрі. Вони повинні розуміти, де знаходяться наші підрозділи на землі чи на морі. Щонайменше, і це дуже важливо, треба досягти того, щоб уникнути дружнього вогню. Саме ці речі, саме ці питання і вирішуються шляхом досягнення взаємосумісності між системами бойового управління. Уже навесні 16-го року прототип об'єднав волонтерські розробки для артилерії та розвідки. І його продемонстрували найвищим погонам і президенту. Тим сподобалося, і в Генштабі видають доручення. Працюємо далі, впроваджуємо Дельту. Але якби все отак просто і успішно закінчилося, цього сюжету не було би. Попри те, що Дельту робили військовослужбовці самих Збройних сил, просто так взяти і впровадити її в Збройні сили виявилося не можна. Так влаштовано українське законодавство. Для того, щоб програмне забезпечення було взяте на озброєння, все це оформлюється у вигляді дослідно-конструкторської роботи. Простіше кажучи, навіть коли у вас є уже готовий продукт, треба оформити тонни паперів, починаючи з формального техзавдання. Ну так, завдання на те, що вже існує. Ці тонни паперів і мали стати типу дослідницько-конструкторською роботою. Обираючи між шашечками і їхати, армійські чиновники міцно вчепилися в шашечки. Причому, хто ці шашечки малюватиме, тобто хто клепатиме папірці, як виявилося, чиновники вже теж самі визначилися. Запросили представника компанії «Еверест» Юрія Чубатюка. Нам повідомили, що це єдиний зареєстрований в Україні виконавець дослідно-конструкторських робіт по розробці програмного забезпечення. Це був той момент, коли вже можна було запідозрити, щось іде не так. Бо хоч «Еверест» – це давня і відома фірма, але до того моменту подібного софту не розробляла. Її основним видом діяльності була торгівля комп'ютерами, приладдям і софтом. Але хто ж буде сперечатися з генералами, правда? Особливо, коли генерали кажуть, та «Еверест» же нічого розробляти, власне, не буде. Так, просто папери оформить.
оформить документацію відповідно до вимог дослідно-конструкторських робіт і візьме за це свою агентську комісію. Ну так, пришліть своїх людей, давайте якось ми будемо щось розказувати, передавати знання, вам же ж треба виконувати цю роботу. Звучали відповіді: да, все будемо робити. Але ішов час, нічого не відбувалося. Насправді відбувалося. Просто геть не те, що планували волонтери. Компанія нібито мала просто написати папери, але у Генштабі вирішили, а давайте посунемо вже існуючу і погоджену розробку, до якої треба лише оформити документи, і дамо Евересту писати свою систему з нуля за 600 мільйонів гривень. Так почалася історія проекту під назвою «Дзвін». Історія, яка закінчиться для армії дуже дорого і дуже боляче. Що з проектом не так? За що ми заплатили 600 мільйонів? Відповіді всі тут, на цих сторінках. Аудит складний, але пояснити все це простими словами допоможе один із залучених до аудиторської перевірки айтішників. Це приблизно як придбати Nokia 3310 в той час, коли всі навколо ходять з сучасними смартфонами. Спілкуються в відеочатах, завантажують файли в хмари і використовують ще 1000 функцій. А ти можеш дзвонити. І дзвонити – це дійсно прогрес. Це вже не відправка голубів і не сигнальні ватри. Але ти все ще далеко позаду. І більш того, заплатив дорожче, ніж за 12-й айфон. Почнемо з найголовнішого – сумісність із НАТО. Висновок аудитора – несумісно. А це ніби як було найпростіше. Для сумісності з НАТО достатньо використовувати натівські протоколи обміну інформацією. Протоколи – це такі правила, як ми формуємо дані, як їх передаємо. Стандарти НАТО доступні. Просто бери і роби, як всі решта. Але ні, розробники дзвону використали протокол, не ратифікований як стандарт НАТО. Що це значить? Це значить, в НАТО ним не користуються, а ми будемо. Так ніби допомога НАТО нам тут не треба. Є речі, які просто на голову не налазять. Коли ти бачиш, сам як розробник, кілька файлів всього, які представлені кількома десятками рядків коду, і теж вже виходячи з свого досвіду, я можу дати оцінку, що дуже нескладного. І він був оцінений в 25 тисяч людиногодин, а це шалений ресурс. Це більше 3 років мали працювати 3 людей. І розумію, що я з перспективи власного досвіду на це витратив би не більше тижня, максимум 2. Ми зараз перерахували основні системні проблеми, які, судячи з аудиторських висновків, вже не дозволяють дзвону бути сучасною і ефективною системою управління військами. Але це, м'яко кажучи, не повний перелік. Ще є купа проблем з безпекою, з чужим софтом і, зрештою, з рахунком, який нам за все це виставили. Дзвін не повністю писаний з нуля. Частину базового софту Еверест закупив готового. В принципі, це нормально. Нормально, коли воно працює. Ненормально – це впхати в систему модуль за 15 мільйонів, який навіть не використовується. Ну так, просто лежить, пилом припадає. Просто пил вартістю в 15 мільйонів. А ще ненормально вставити в систему управління військами модуль, який не проходив спецперевірку щодо захисту інформації. Знаєте, за що воно відповідає? За передачу даних. Та за найважливіше воно відповідає. І воно, акцентують аудитори, не дає гарантій щодо захисту цих даних. В Генштабі наш запит проігнорували. В Міноборони говорити погодилися, але, кажуть, поки розуміння, що робити із дзвоном, немає. І не буде, поки не завершать слідство правоохоронні органи, яким уже передали результати аудиту. Наразі триває слідство в ДБР, є декілька проваджень. І тому Міністерство оборони не може прийняти ніяке рішення до оголошення результатів проведення розслідування. Скільки це розслідування триватиме, звісно ж, прогнозувати неможливо. А відповідно, прогнозувати, скільки ще армія просидить без сучасної системи управління, теж. Кому за все це сказати спасибі? Хороше питання. Точно не тільки Евересту як виконавцю. Та Евересту по-хорошому навіть не в першу чергу. Так, саме час поговорити про відповідальність армійських чиновників. Дуже важливо не списати все це на колективну безвідповідальність якогось безликого військового начальства. Кожне погане рішення в цій історії скріплене документом. Кожен документ підписував конкретний чиновник. Усі ці прізвища в аудиті перераховані. Ну і наостанок. Історія з усіма маркерами успішного ефіру. Зеленський, друг Зеленського, слуги народу, олігархи, таємничі зустрічі, Медведчук. Ідеальний мікс. Бомбічний. І от не те, щоб
цей ефір погано подивились. Там десь 300 тисяч переглядів, а враховуючи, що він вийшов, коли півкраїни вже на пляжах смажилось, то це взагалі хороший результат. Але завжди хочеться, щоб такі історії бачило ще більше людей. Тому насолодіться. Політику часто порівнюють із грою в шахи. Те, що зараз відбувається у «Слузі народу», така собі хаотична партія, але все одно є свій король, навіть королі. Є, наприклад, коні, от Павлюк, він же ж у нас аграрій, і, звісно, найбільше пішаків. Тоді перед президентськими виборами у штабі Зеленського зібрали цілу команду, яку особливо не афішували широкому загалу. Такі собі тіньові функціонери, де кожен зробив свій внесок у перемогу ЗЕ. Був серед них і Ілля Павлюк. Він координував роботу штабу в регіонах, натаскував лідерів місцевих осередків, відповідав за фінанси і виборчі комісії. Скандали, пов'язані з Павлюком, продовжилися і після виборів. Знову згадувався вплив на митницю і почав згадуватися вплив на депутатів. Зеленського це знову-таки чомусь влаштовувало. В результаті в групі простого чоловіка опинилося під 3 десятки нардепів. Під Новий рік ми зняли під офісом Павлюка чергу з нардепів, які приходили перед важливими голосуваннями, на котрих вони після візитів синхронно, як котики, натискали потрібні кнопки. Кнопки потрібні не Зеленському, а Ахметову. Приїзд авто Ахметівського Метінвесту до офісу Павлюка, в принципі, остаточно зняв всі питання. А сам Ілля Павлюк в перервах між прийомами не менш регулярно долав відрізок «Мій офіс, офіс Зеленського». Тут іти секунд 20. Зручно. Взагалі, Ахметов, ми ще не визначились, король він чи Зеленський. Але менше з тим, Ахметов, здається, найближчий до ОП олігарх. Він і був, а після перемоги Зеленського затвердився у ролі трішечки рівнішого за рівних. І Зеленського це так влаштовує. Хоча б тому, що на тлі усіх гучних заяв, усіх розслідувань ГПУ, усіх засідань РНБО, отих хрестових походів то на олігархів, то на контрабандистів, у Павлюка все чудово. Війни ОП якось зачепили конкурентів Павлюка, а от його вплив, схоже, став тільки більшим. Буревії оминають дворик біля ОП, а от ми – ні. 28 квітня, 15 година. Засідання Верховної Ради закінчилось от-от. З офісу Іллі Павлюка виходить народна депутатка «Слуги» Маргарита Шол. Шол – членкиня аграрного комітету. Так, тут би ще раз пожартувати про... Я простий чоловік, займаюся сільським господарством. Але маємо великі сумніви, що обговорювалися рекордні надої чи план посівної. Так, в цей день парламент проголосував за ключовий документ земельної реформи. Шол – співавторка цього законопроекту. І тут ви спитаєте, а де ж тут Ахметов? Ви ж казали, що павлюківці працюють в його інтересах. Де Ахметов, а де земля? А ось де. Одна з норм прийнятого законопроекту звучить так. З метою відокремлення таких об'єктів від території житлової забудови. У межах санітарно-захисних зон забороняється будівництво житлових об'єктів, об'єктів соціальної інфраструктури та інших об'єктів. Зверніть увагу, зачитує її Сергій Бунін, теж з групи Павлюка. Що ця теза означає на практиці? Метінвест Ріната Ахметова володіє величезними гірничо-збагачувальними комбінатами. Навколо них купа землі, так звані санітарно-захисні зони. Втрачати їх не хочеться, приватизувати їх хочеться. Раніше цього зробити було неможливо. А от зараз... Це дасть можливість викупу земельних ділянок та інших об'єктів нерухомого майна для розміщення санітарно-захисних зон, пов'язаних із видобуванням корисних копалин. Гірничо-збагачувальним комбінатам, а це вже бізнес Ахметова, великий земельний подарунок. Без нього, як нам сказали в «Слузі», група Павлюка відмовлялася голосувати за законопроект, тож довелося йти на поступки вигідні для олігарха. «Слуги народу». 9:40 ранку, 27 квітня. З офісу Іллі Павлюка виходить депутат владної партії Андрій Холодов. За 5 хвилин виходить і чоловік, схожий на ще одного слугу народу – члена антикорупційного комітету Ради Валерія Стернійчука.
Раніше ми їх тут не помічали, і от Холодов не належить до групи Павлюка. Щось змінилось? А чого ви вирішили, що я к нему прихожу в офіс? Тоді ви приходили? Ну, я прихожу к тому, кому я вважаю нужным. Ви державний діяч, а Ілля Павлюк бізнесмен. Ну, ви бачили мене з ним в офісі? Я бачила, що він був присутній в офісі і були ви там, і виходили від нього. Не знаю, я не пам'ятаю, о якій даті ви говорите. А от ми пам'ятаємо, у ті дні якраз вирішувалася доля складу комісії, яка мала відбирати керівництво нового органу – Бюро економічних розслідувань. Це бюро буде розслідувати злочини, вчинені бізнесом. Ілля Павлюк – офіційно бізнесмен, тож його вочевидь хвилює доля нового впливового органу. І Холодов разом з ще однією депутаткою групи Павлюка Юлією Діденко подавали свої кандидатури в комісію, яка відбирає керівництво цього органу. От прямо в наступний день після його візиту. Але Холодов у цій історії нам цікавий не тільки у цьому контексті. Він кум Медведчука. Дружина Медведчука Оксана Марченко хрестила дитину Холодова. І взагалі люди з оточенням Медведчука останнім часом досить часто з'являються поряд із Павлюком. І давайте не забувати, що Медведчук зараз під санкціями, з бізнесом проблеми, кримінальні справи буквально не дають вийти йому з дому. І йому б ці всі справи якось зараз вирішити. І тут ми переносимося на іншу локацію і, напевно, ще цікавішу. Там у Павлюка проходили дуже дивні, дуже законспіровані і важливі зустрічі. 28 травня, 11 ранку. Парковка готелю «Україна». Ілля Павлюк явно на когось чекає. Чекає довго. Зауважте, це чекає людина, до якої зазвичай бігають депутати. Але на цю зустріч Павлюк приїжджає сам. Нарешті до нього приходить чоловік. Вони обмінюються парою слів, сміються, а далі починається щось дивне. Вони дивляться разом в телефон, пішки, ходять в різні боки по парковці. Ну що, достатньо таємничо? Так от, зустріч, на яку так чекав Павлюк, закінчується дивно. Телефонною розмовою Павлюка з кимось. А от з тим, з ким зустрічався, Павлюк перекидається лише кількома фразами. 8 червня, близько опівдня. Та ж історія. Павлюк знову чекає. Чекає довго, хвилин 40. Чекає, міряючи кроками парковку. На якийсь час ми втрачаємо бізнесмена з поля зору. Він знову з'являється, вже розмовляючи по телефону. Далі він зникає за автівками. За них буквально за декілька секунд він з'являється знову з цим же хлопцем. Павлюк сідає в авто, щоб їхати, поговоривши телефоном. Щось не так, правда? Довго чекати на зустріч, щоб просто поговорити по телефону. 14 червня. Нова зустріч. Хлопець щось передає Павлюку і залишає парковку. Павлюк через хвилину дістає з цієї ж кишені це щось – телефон. І знову з кимось говорить. Юнак повертається на парковку. Павлюк закінчує розмову і йде з порожніми руками. Стоп, а де телефон? А ось він в руці юнака. Що відбувається? Схоже, що в даному випадку таємничий гість Павлюка – просто кур'єр. Він привозить йому телефон. Павлюк із кимось розмовляє. Юнак забирає телефон і їде. І телефонний співрозмовник Павлюка настільки важливий, що йому доводиться чекати навіть його кур'єра. Час познайомитись з юнаком. Це Ян Марченко, колишній помічник народного депутата Тараса Козака, найближчого соратника Віктора Медведчука. Зараз Козак через справу і санкції переховується. Важко сказати де, десь на лінії між Росією і Білоруссю. Марченко близький і до самого Медведчука. Саме на нього оформлювалися фірми, які використовувалися в бізнес-імперії Медведчука. На Яна Марченко був записаний і клуб «Козак». Це структура, яка, по суті, захопила шматок заповідного Труханового острова в Києві під тренувальну базу для бодігардів Віктора Медведчука. Коротше, Ян Марченко – людина з оточення, дуже близького оточення Медведчука.
Кого Марченко міг стикувати телефоном з Павлюком у режимі таємничості і стилі детективних серіалів? Логічно припустити, що це або Тарас Козак, або сам Віктор Медведчук. Тим більше взимку в соцмережах публікували фото зустрічі Козака і Павлюка в аеропорту. А в кулуарах тим часом ходили чутки, що Павлюк готується об'єднати свою групу з ОПЗЖ. Людина, яка координує 3 десятки нардепів президентської партії, ходила у друзях Зеленського ще під час виборів, а після них частенько ходить в Офіс президента, зустрічається з представником Медведчука і Козака, яких публічно Офіс президента усіляко засуджує. Нам здається, що Павлюк може бути таємним переговорником між Офісом і депутатами ОПЗЖ. Ми надіслали до ОП офіційного листа із запитанням про те, чи так це. На момент виходу ефіру відповіді ми так і не отримали.